Доброго вечора для вас. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Миколаївські волонтери продовжують реанімувати військові машини, які вже списали на брухт. За рік полагодили більше 40 одиниць військової техніки. Зараз ми займаємося ремонтом техніки воєнно-морських сил, кримської техніки. Цифрова революція та електронне перетворення міст дісталися Миколаївщини. За оцифрування нашого регіону взялася компанія Google Україна. Наша головна мета сьогоднішнього засідання і обговорення – це об'єднати партнерів і учасників компанії цифрового перетворення Миколаївщини. Снігурівщина жнивує. Ранні зернові в районі слід зібрати на 62 тисячах гектарів. Вже оброблено майже половину посівних площ, але погода вносить свої корективи в роботу аграріїв. Далі про ці та інші події більш докладно. Рік тому, 17 липня, у небі над окупованим Донбасом був збитий Боїнг 777, який летів з Амстердама до Куала-Лумпура. Лайнер зник з радарів на висоті 10 тисяч метрів, після чого рештки літака впали біля міста Торез Донецької області. За 9 днів до трагедії Державіаслужба обмежила польоти цивільної авіації над зоною АТО. Через повітряний простір дозволено було пролітати лише транзитом суднам, які набирають висоту більше 7900 метрів від поверхні землі. Збитий літак летів на висоті 10 тисяч метрів. У перших повідомленнях російських і сепаратистських ЗМІ говорилося про збитий транспортник Ан-26 українських військово-повітряних сил. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез, самопровозглашенной Донецкой республики. Тоді ж у мережі почали з'являтися перші відео та фото з місця подій. На одному з них видно, як радіють люди, що спостерігали за падінням літака, який вважали українським. Люди всі радуються. Тут з цієї сторони. А чи МТС нет? Что нікуди не там не бомбануло. Європейська та американська преса, а пізніше лідери країн Заходу, посилаючись на дані розвідки, звинуватили терористів і безпосередньо російське керівництво в авіакатастрофі. За версією іноземних експертів, літак був збитий ракетою земля-повітря з околиць населеного пункту Грабове, Донецька область, яке контролюється ДНР. Ракета була випущена з зенітного комплексу «Бук-М1», який був доставлений з Росії і відразу після авіакатастрофи вивезений на територію РФ. Doctors, scientists. Politicians, civil activists, daughters, sons. Лікарі, науковці, політики, громадські активісти, доньки, сини, бабусі й дідусі, подружжя. На жаль, цей цивільний борт і всі 298 пасажирів на борту стали мішенню безжалісної терористичної атаки, яку здійснили бойовики з окупованою Росією територією на сході України. Високотехнологічна зброя, з якої був збитий літак, могла потрапити до рук терористів тільки з Росії. І цього не могло статися без прямого наказу від найвищого політичного та військового керівництва сусідньої країни. Президент України Петро Порошенко одразу після падіння літака назвав катастрофу терористичним актом та ініціював створення державної комісії із залученням фахівців міжнародних структур для розслідування трагедії. Міжнародне співтовариство також поклало відповідальність за трагедію на бойовиків так званої ДНР. Recently, together with Australia, Belgium, Malaysia and the Netherlands. Нещодавно Україна разом з Австрією, Бельгією, Малайзією та ще кількома країнами звернулась до Радбезу ОУН з проханням створити міжнародний трибунал, який притягне до відповідальності усіх організаторів атаки. Як і весь цей рік, Україна готова надавати всю підтримку та інформацію, необхідну для пошуку винних. Росія ж виступила проти такої ініціативи. Зокрема, президент РФ Владимир Путін назвав таку ідею передчасною і контрпродуктивною. Нагадаємо, що на борту збитого терористами Боїнгу 777 перебувало 298 людей – громадян 10 країн. 80 жертв – діти, серед яких троє – немовлята. Thank you.
І про інші новини. Народні депутати ухвалили постанову про призначення чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів у 2015 році. Відповідне рішення підтримало 237 народних депутатів. Згідно з текстом постанови, чергові вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів призначені на неділю 25 жовтня поточного року. Відповідно до постанови, чергові вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, усіх місцевих рад та усіх сільських, селищних, міських голів на тимчасово окупованій території АРК та міста Севастополь не призначаються і не проводяться. У свою чергу, під час виступу в парламенті лідер фракції БПП Юрій Луценко наголосив на внесенні до постанови правки, згідно з якою вибори на територіях Донецької і Луганської областей, які визначені в постанові Верховної Ради 18 березня поточного року, тимчасово окупованими місцеві вибори також не призначатимуться. Водночас, за його словами, на територіях Донбасу, які контролюються українською владою, але у разі визнання неможливості провести на них вибори згідно із законом України і зі стандартами ОБСЄ не проводитимуться. Разом з тим він підкреслив, що місцеві вибори в цих районах будуть призначені, але за умови припинення тимчасової окупації та збройної агресії РФ проти України, а саме виведення незаконних збройних формувань. І до місцевих подій. Миколаївські волонтери продовжують ремонтувати старі військові машини, які вже давно мали списати на брухт. А завдяки зусиллям небайдужих благодійників потужні вантажівки отримують друге життя. Подробиці дивіться далі. Волонтерська група на чолі з Аркадієм Тепаяном близько року ремонтує та відновлює техніку для Збройних сил України. За цей час волонтери встигли полагодити більше 40 одиниць. І зараз на ремонті стоять три Урали та один екскаватор «Всюдихід». Зараз ми займаємося ремонтом техніки воєнно-морських сил, кримской техники, которая вот уже как год была выведена и потихонечку ремонтируется и нами, и, в общем-то говоря, военными в том числе. Миколаївський волонтер висловив надію, що «Укроборонпром» також візьметься за ремонт. Адже відновлення таких машин – процес не з легких. За словами Аркадія Дабаяна, купити двигуни для військових позашляховиків у звичайному магазині неможливо. Вони збирають їх по всій Україні, в тому числі на різних базах, де у свій час Збройні сили в довоєнний період реалізовували цю техніку як металобрухт. Делаем мы это прежде всего потому, что аналогов такой техники сейчас Украина не производит, приобретать ее новые финансовые средства нет, и поэтому альтернатив по большому счету не существует. То есть в данном случае, если не мы, то больше просто некому. Через тиждень відбудеться урочиста передача готової спецтехніки військовим, а на волонтерів уже чекає нова партія військових машин для ремонту. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський тепловозоремонтний завод спільно з Ленінським районним центром зайнятості влаштували екскурсію підприємством. Охочих дізнатися, як виглядає робочий процес, було чимало. Серед них і бійці, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Демобілізований боєць 79-ї аеромобільної бригади Роман Бойко також прийшов подивитися, як працює Миколаївський тепловозоремонтний завод. Очень впечатлило, я не представлял, что такие мощи, думал, что у нас все уже давно в нищете и не работает. Оказывается, завод хорошо функционирует, только что видели с виду новый тепловоз, а он на самом деле отремонтирован, то есть большие впечатления от завода. Екскурсію для зацікавлених миколаївців влаштував Ленінський центр зайнятості, щоб привернути увагу тих, хто бажає працевлаштуватись, та допомогти їм у складному пошуці робочого місця. Ну, в таке складне час, яке зараз в Україні, де сокращаються робочі місця по всій Україні, в місті Миколаєві, дуже приємно, що є такі підприємства, які працюють, не тільки працюють, а й створюють нові робочі місця. И мало того, еще занимаются волонтерством в наше это сложное время, мы решили провести здесь экскурсию. Конечно, мы смежные районы, мы не с этого района, Ленинский район, но очень приятно, что руководство идет нам навстречу, с нами встречается, проводит экскурсии, дают рабочие места. За словами директора заводу, такі екскурсії вони проводять не вперше. Проте завжди раді приймати на підприємстві гостей. Можна це назвати так званий промышленный туризм,
своего рода. Ну и при этом надеемся, что, возможно, кого-то заинтересует. У нас сегодня есть открытые вакансии на ряд людей. И, возможно, кто-то из сегодняшних посетителей окажется нашим будущим работником. У кожного екскурсанта була своя мета участі у екскурсії підприємством. Сюди я прийшов просто пожати руку директору, посмотрети на нього і поближче познайомитися. Навіть якщо хтось із запрошених не зголоситься йти на завод працювати, враження від екскурсії запам'ятаються їм надовго. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєву потрібні зміни, і зараз саме час діяти. В рамках програми «Літня школа лідерства» відбулася бізнес-конференція на тему «Миколаїв – місто успішних підприємців». Проведення ефективних реформ є першочерговою необхідністю для міста і країни в цілому. Тому нові знання, отримані на конференції, особливо актуальні для держслужбовців, підприємців і молоді, яка прагне жити в процвітаючій державі. Столичний гість Тарас Калита, менеджер систем якості Європейської організації, знаний експерт оцінки якості в органах державної влади і місцевого самоврядування. Він поділився секретами самовдосконалення, досвідом в сфері менеджменту якості та дав цінні поради щодо побудови успішного підприємства. Хорошие дискуссии о том, каким образом эти принципы могут работать не только в бизнесе, но и в государственном управлении, в местном самоуправлении. Они там могут работать и давать хорошие результаты для города, для области. Організатори та тренери програми «Літня школа лідерства» Андрій Кудрявцев та Валентин Пільський впевнені, що своєю діяльністю вони допоможуть місцевим підприємцям в такий непростий для країни час провести заплановані реформи, і всі презентовані проекти будуть реалізовані найближчим часом. Ми привлекали, безусловно, і державних служащих, чиновників до цього проекту. Хочемо вовлечь бізнес. Основна тематика стратегічної сесії – це Миколаїв – успішний город для життя, комфортний город для життя. Мы хотим выработать решения, которые помогут нам реализовать эту глобальную амбициозную цель. Один з учасників бізнес-конференції Андрій Горович розповів, що задоволений виступом Тараса Калити, отримав багато корисної інформації і в майбутньому обов'язково використає методики експерта на практиці. Думаю, що те, що він сьогодні донес до нас, до учасників конференції, можна буде використовувати в дальнейшому в будь-якій сфері. Я буду применять на личном опыте, надеюсь, его методики. Они помогут в дальнейшем стать более успешным, чем я сейчас. Захід пройшов за підтримки народного депутата України Андрія Вадатурського та за участю Миколаївського клубу директорів. Організатори запрошують усіх активних миколаївців, цілеспрямованих студентів відвідати 18 липня о 10:00 безкоштовний семінар на тему «Європейська модель організаційних змін». За адресою Чорноморський державний університет імені Петра Могили, вулиця 68 Десантників, 10. Оксана Слуцька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж Верховна Рада України виділила 180 мільйонів гривень на підручники для шкіл. За ухвалення відповідного законопроекту за основу і в цілому проголосували 262 нардепи. Згідно з текстом документа, фактичним зменшенням заробітної плати депутатів і їх соціального забезпечення на сьогодні парламент заощадив понад 132 мільйона гривень. Нардепи також зменшили видатки споживання секретаріату Кабінету міністрів на 49 мільйонів. Ці кошти парламент спрямував Міністерство освіти та науки з метою їх цільового використання на фінансування відповідної бюджетної програми, видання, придбання, зберігання і доставка підручників і посібників для учнів загальноосвітніх навчальних закладів із числа дітей-сиріт, дітей-інвалідів, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей з сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям і національним меншинам. Компанія Google Україна взялася за оцифрування Миколаївщини. Незабаром в мережі інтернет мають з'явитися детальна мапа нашої області та відповідні відеоролики. Зелені зони, кав'ярні, пам'ятники архітектури, торгівельно-розважальні центри, спортивні майданчики і театри. Все це може зацікавити бажаючих подорожувати регіоном та підвищити інвестиційну привабливість Північного Причорномор'я.
Першими до інноваційних започаткувань компанії Google долучились північні регіони України. Саме там розпочалась так звана цифрова революція та електронне перетворення міст. Були створені сайти для налагодження зв'язків громадськості із владою, поліпшення пошуку занять у відпустках та об'єднання громад під різними ідеями в одну. Але ті програми завершені, а естафету перейняли наші сусіди із Херсонщини. В мережі інтернет вже можна знайти фільми так званих картографів про найвизначніші місця регіону, чого ще не було. Вони були спрямовані більше на освітньо-соціальний характер, на діяльність місцевої міської громади. А у нас доповнення пройшло, те, що говорив вже Юрій Олег, стосовно, скажімо так, змодерований дещо був проєкт, саме цільова спрямованість на розвиток і промоцію туристичного потенціалу Херсонщини. Такий круглий стіл на території Миколаївської області проходить не вперше. Протягом останніх місяців представники громадських організацій, можновладці та активісти працюють над планом перетворення міста та створення нового інвестиційно-позитивного іміджу Миколаївщини. Наша головна мета сьогоднішнього засідання і обговорення – це об'єднати партнерів і учасників компанії цифрового перетворення Миколаївщини для презентації цифрових можливостей розвитку нашого регіону і обговорення цих проєктів в рамках цієї компанії. Google – це найпотужніший пошуковий ресурс у світі. Лише за одну секунду на його сервер потрапляє понад 2 мільйони запитів від користувачів. За місяць транслюється більше 6 мільярдів годин відео, а за кожну хвилину користувачі завантажують понад 30 годин відеоматеріалів. В Україні вже з 2017 року прийде можливість інтерактивного онлайн-перегляду найбільших міст. Програма розвивається, тож незабаром машини компанії Google X курсуватимуть і нашим регіоном. Я не знаю точно, коли ці машини приїдуть в Миколаїв, але це вже точно, що вони сюди поїдуть. Можливо, вони вже були. Це не наша команда. Були вже знімали. Ну, тобто це дуже здорово. Десь можна очікувати, що ми зробимо офіційний такий запуск цієї компанії десь через 3-4 місяці, і після цього там на протязі 3-4 місяців ці всі дані будуть заливатися на карту, і ви зможете вже побачити знайомі місця. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Триває підготовка до сесії обласної ради, яка відбудеться 30 липня на спільному засіданні двох постійних комісій з питань депутатської діяльності та регуляторної політики. 17 липня депутати продовжили обговорення сесійних питань. На засіданні сесії планується розглянути більше 40 питань. Одне з основних – внесення змін до обласного бюджету. Ми розглядали як профільна комісія по програму внесення змін до програми по боротьбі з злочинністю, техногенною ситуацією. І, звичайно, дуже багато питань, які сьогодні хвилюють населення Миколаївської області. Зміни та доповнення буде внесено до регіональної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Стосуються вони виділення коштів з обласного бюджету для продовження робіти з розмінування акваторії поблизу Кінбурзької коси і острова Березань та придбання спецобладнання, а також створення резерву пального на випадок надзвичайної ситуації. Це близько 300 тисяч гривень. Кожен рік ми знаходимо нові об'єкти та затонувши кораблі, которые буквально напичканы взрывоопасными предметами, начиная от снарядов 76 мм минимальные артиллерийские, заканчивая морскими минами. То есть есть прямая и реальная угроза, поверьте мне, как населению, так и судоходству нашего региона. Відповідні зміни буде внесено і до обласної комплексної програми профілактики злочинності у напрямку посилення протидії проявам тероризму в області. Дуже актуально все-таки прийняття різних рішень, які узаконять або регламентують роботу наших закладів і культури, і освіти, і закладів охорони здоров'я. Це внесення змін до статутів, приведення їх відповідність. Я думаю, що це теж дуже актуальне питання, актуальне в зв'язку з тим, що зараз готується і реформа місцевого самоврядування, і дуже багато і зміни до Конституції. Ішлося і про оголошення щорічного обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Проводиться він уже протягом 5 років, завдяки чому сільські та селищні ради мають можливість вирішувати соціальні проблеми. До активної участі у ньому долучили Снігурівський, Вознесенський, Баштанський райони.
виділення 500 тисяч для підтримки з обласного бюджету, навіть для підтримки сільських, селищних рад, я вважаю, що це вже теж значні кошти, на яких, за рахунок яких можна все-таки вирішувати соціальні проблеми. Чи це відремонтувати дитячий садок або відкрити якусь групу в дитячому садку? Депутати в комісіях розглянули і блок питань про погодження клопотань деяких товариств для отримання спецдозволу на користування надрами. Тетяна Гумена, Андрій Заворотній, ТНМ. Цього року на Снігурівщині жнивують ранні зернові на 62 тисячах гектарів. На цей момент оброблено майже половину посівних площ. Однак погода приносить сюрпризи. Зазвичай аграрії раді дощам, але не в жнивам. Фермерське господарство «Гармонія» вже майже віджнивувало. Урожайність була вище 45, дощики нас чуть-чуть опустили, в середньому вийшли на 39. Пшенічка нас по кругу зараз йде десь 49-50 центнерів з гектарів. Таких, я не пам'ятаю, за 20 років урожаїв. На сьогоднішній день, от ви бачите, у нас ми прийшли вже рубеж 3000 тонн. Тим не менше, багатьом фермерам погода завадила. Минулі дощі поклали ячмінь і очікувані високі врожаї під питанням. З початком збирання збиральних робіт по території району пройшли урагани із опадами в кількості до 70 міліметрів в деяких місцях. Перевищувала навіть 70 міліметрів, що призвело до вилягання культур, в основному вилягання ячменю, і частина полягло озимої пшениці. Через погані погодні умови на сільгосппідприємстві «Нива» жнивувати почали пізніше. Зараз зібрали врожай лише на 40% площ. Рапс, ячмінь у стодолах, а от озиму пшеницю цими днями тільки розпочали збирати. В цьому році у нас с обеспеченностью вопрос, конечно, закрытый, потому что такого года не было, как в этом году. Осадки шли и в осенний период, весенний, и в летний период. И, к сожалению, сейчас мы из-за этого не можем убрать урожай. Мы на сегодняшний день потеряли немножко на ранних зерновых. То есть те хозяйства, которые не успели убрать вовремя ячмень, да, понесли незначительные убытки. Но эти дожди хорошую услугу оказали для поздних культур, то есть подсолнечника. И я считаю, что это в этом году будет год подсолнечника. Жнива в Снігурівському районі тривають. Аграрії використовують кожну сонячну годину для роботи в полі і сподіваються на суху погоду. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок про спорт. Наша команда «Шаблісток» у фіналі Чемпіонату світу з фехтування, який триває в Москві з 13 до 19 липня. Отже, в півфіналі українки здобули перемогу над збірною США з рахунком 45-39. За золото наші спортсменки змагатимуться з командою Росії. Сьогодні ввечері, повідомляє Національний олімпійський комітет України у Фейсбуці. У складі команди наша землячка Ольга Харлан, Олена Кравацька з Одеси, Аліна Комащук із Нетішина та Олена Вороніна із Харкова. Отже, бажаємо нашим дівчатам сили, віри і обов'язково перемоги. Я ж хочу зауважити, що це повідомлення останнє у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини. Про події дня завтрашнього в нашому ефірі дивіться вже о 19:00. Я ж бажаю вам вдалих вихідних та лише позитивних звісток. Щасти вам і до зустрічі!